обломлена гілка. Може хлопці. Workout paused. Стоп був. Правда, не під максимум. Ну, не будьте сильно важливо. А, почекай, ай тут, тим, горішов саме. Там по два... Були плани, но Workout resumed. По 20 метрів. Чуєш? Андрюша. Тих корчах, ні? Ай, ай, ай. То буде, може, навіть Коля ліпше знати, бо то Коля, його тема Солянський був. А йому, що Коля ще й легенду знає, ще й іншику за тут. Передає мене естафету досвідченому сенсею. Гіду, рунянин Микола. Він зараз нам розкаже про хижу, про місцевість Бороли. От, і поведе нас в сторону пансіоната на Солянський верх. Стафету досвідченій людині, яка недалеко живе і знає ту шитку. Вже пудра години така. Він дослідив вже. Workout pause. Я не знаю, що то є, зрай, які тут є. Зато може стайня була тут оболянде, а там то та хешка, що був уходити у тому. Я казав, що ви прийшли, дороз ми там пійдемо, то фонтани залишили. Але тут щось такої. Коротше, треба перекусити, щоб мозок тут живити. Стоянки перекусане і... То типу тут фундамент був. А, тут фундамент залишив, гляди, о, бідно, кабіння, і де ми кадера вивернуло. Бутку файно з'єднули. Ага. Ага. Workout pause. Ну і то файно, що так почав, треба ходити туди. Ну і що там було? То було, наші люди розказують, що хішка кликали Гаєнка. Я не знав. Ну, дача не Гаєнка, такий щось то, типа літній домик Гаєнка, то все так кличе. Але виходив, типа, за чеху, чехословаку тот, якийсь граф, учений, і що досліджував. Беру му давав наш людину, носильщика, провіант му ту помагав виносити, і він досліджував. Досліджував златник. Ну, може до златника це относить, то. І тот граф тут досліджував то. За тиждень або за два і свої дослідження то. Тут проводив. То перша версія. А друга версія? А друга версія, що хто спочатку чув, що коли чума йшла, чи як то? Тиф, вже тут хтось собі побудував, вже втік з села, не знав з котрого, чи з Забродя, чи Соли. І тут всі побудував тут хижу, щоб ось, ну, типу, не заразити сім'ю свою. І то, вже... А доки та хижа тут стояла, ніхто нічого не знає. То були... ніхто нічого не знає. Вітя, ти не пам'ятаєш, коли ту хижу розбили, ти її пам'ятаєш, ту хижу всі не пам'ятаєш. Ні. Ти нічого не пам'ятаєш. Ні, то лінь фундамент, то вже такий... То десь... фундамент дуже давно. Ай, давно. Тут вже дали соляни косили і показали, тут вже лінь фундамент. Фундамент, гляди, то швидко тут воно косилось. Поняв. Навісить бучок людський. Workout pause. Ще вообще маленький. Деревок почти ще нема. Лише розквітаюсь.